її паспорт, це була її візитна картка. От так було. Носили на, ви бачите, що дівчата всі у вишитих сорочках. Це є буковина. От прекрасні вишиття поряд з вовняними нитками, золоті і срібні нитки. Буковина різнокольорова, хрестиковий шов, занизування. Ми знаємо понад 100 вишивальних технік на Україні. Понад 100. І уявіть собі, що жінка, яка не мала освіти, але яка жила серед природи, яка жила серед своїх традицій, звичаїв, на полотні за допомогою голки і нитки творила чудеса. Правда? Тут є вже і композиція завершена, і колористика завершена. І можна кінчати академії мистецькі і не добитися такої гармонії, як, наприклад, на тих сорочках. А отут в мене є дві з буковини, дівчини. Буковина – це є Івано-Франківська область, між річкою Дністер і Прут, знаходиться Снятинський і Городенківські райони. Вишневий, малиновий колорит переважає. Отака сорочка називалася рукав'янка, її носили в свято. А таку сорочку носила жінка дуже вже такого віку, молодиця, але яка вже була одружена і була дуже достойна жінка. Теж було у свята така сорочка. Тільки вишневий колір. Але стібок вліво-вправо, ота техніка перлового шиття дає таку цікаву фактуру. От, вишнева спідниця. Це не спідниця, а обгортка. Це найпростіший спосіб себе захистити. Ми виходимо з ванни рушником прямокутним, і ми вже маємо захист. Так і тут такі спідниці. Але їх можна і так скласти, її можна і так скласти, її можна так, це вже було від фантазії і від, звичайно, кокетства жінки. Так, так. Ну що ж, а тепер я вам покажу стрій із Тернопільщини. Це Західне Поділля. Тут переважає чорний колір. Площа рукава майже вся зашита. Композиція складається з трьох орнаментальних смуг. Верхня, середня і нижня. З трохи з пробілами полотна. Ткана запаска нагадує ткані килими і верети із Тернопільщини. І завжди обв'язувалися поясами, крайками, окрійками. Вони були різних розмірів, вони були різної ширини, величини. Їх носили і жінки, і чоловіки. І це перебірне ткацтво на верстаті робили жінки для себе, для своїх улюблених, синів, чоловіків. І тому в них така краса, і тому в них така працелюбність, і така в них, розуміння тої краси і вміння її перетворити.